Раздел двадцатый. Мертві мають рацію, але й живі невинні. Починалася агонія барикади. Все сприяло трагічній величності цієї останньої хвилини тисячі таємничих звуків у повітрі, дихання озброєних мас, що рухалися по невидимих вулицях, переривчастий галоп кінноти, важкий шум артилерії на марші. Вогонь піхоти і канонада, що перехрещувались у лабіринті Парижа, золотий дим битви, що клубочив над дахами, якісь далекі, невиразні, жахливі крики, скрізь загрозливі спалахи, сполоханий дзвін на Сен Маррі, що бив тепер з відтінком ридання, лагідна пора руку, розкішне небо, залите сонцем і вкрите хмарами, краса дня і страшна мовчанка будинків. Було все це тому, що від учора два ряди будинків на вулиці Шанврері стали двома стінами стінами грізними, зачиненими дверима, зачиненими вікнами, зачиненими віконницями. За тих часів, таких не схожих на теперішні, як тільки наставав час, коли народ хотів покінчити становищем, що тривало занадто довго, здарованою хартією або якимись урядовцями, коли атмосфера бувала насичена гнівом усіх, коли місто погоджувалось на руйнування своїх бруків, коли повстанці викликали усмішку буржуазії, шепочучи їй на вухо свій пароль, тоді просякнутий сказати б заколотом обиватель був помічником бійця, а будинок братався з імпровізованою фортецею, що спиралася на нього. Коли ж становище не достигло, коли повстання не підтримували рішучою згодою, коли маси не хвилювали за ворушення, тоді заколотники були приречені на загибель, тоді місто оберталось на пустиню, що оточувала повстання, душі ставали холодні, мов крига, притулки обгороджували себе мурами, і вулиця робилась тісною, щоб допомогти армії здобути барикаду. Не можна змусити народ раптом йти швидше, ніж він того хоче горе тому, хто спробував безсилувати його. Народ не дозволяє цього і полишає тоді повстання на самого себе. Тоді повстанці стають зачумленими будинок це ескарб, двері його відмовляються пустити. Фасад мур. Цей мур бачить, чує і не хоче допомагати. Він міг би розсунутись і врятувати вас. Та ні, цей мур суддя. Він дивиться на вас і вас засуджує. Які похмурі ці зачинені будинки вони здаються мертвими, але вони живі. Життя в них неначе припинилось, але воно існує. Уже 24 години ніхто з них не виходив, але усі там. Всередині цієї скелі пересуваються, лягають спати, встають, живуть родинним життям, п'ють, їдять, бояться. Жахлива річ. Страх виправдовує цю страшну негостинність він домішує до неї ще й розгубленість, а це зменшує провину. Інколи бачиш навіть, як страх стає пристрастю. Розгубленість може перетворитись на нестяму, як розважливість на людь. Звідси ці змістовні слова несамовиті поміркованістю. Бувають спалахи крайнього переляку, звідки, мов зловісний дим, виходить гнів. Чого хочуть ці люди, вони ніколи не вдоволені, вони компрометують мирний народ, неначе не досить ще революцій. Чого прийшли вони сюди і чого їм треба? Нехай самі й виплутуються. тим гірше для них самі винні дістають тільки те, на що заслуговують нас це не обходить. Ось наша нещасна вулиця, вся пронизана кулями, зграя негідників. Насамперед не відчиняйте дверей. І будинок набирає вигляду могили. Повстанець конає перед його дверима. Він бачить картеч і голі шаблі. Він знає, що його крик почують, але ніхто не вийде. Є стіни, що могли б його захистити, є люди, що могли б урятувати його. У стін є доброзичливі вуха, але в людей кам'яні серця. Кого ж обвинувачувати? Нікого, і всіх. Недосконалі часи, в які ми живемо. Утопія завжди на свій страх і риск перетворюється на повстання. З протесту філософського стає протестом збройним, а з Мінерви паладою. Утопія, яка втрачає терпіння і робиться заколотом, знає, що чекає її вона майже завжди з'являється зарано. Тоді вона скоряється і замість тріумфу стоїчно приймає катастрофу. Вона, не скаржачись і навіть не виправдовуючись, служить тим, хто її заперечує, і великодушність її полягає в тому, що вона згоджується бути покинутою всіма, проте перепон вона невтримна і м'яка з невдячністю. Та чи невдячність це зрештою? Так, з погляду роду людського. Ні, з погляду окремого індивідуума. Прогрес це один з виявів життя людини, життя людства в цілому зветься прогресом, колективний крок людства зветься прогресом. Прогрес іде вперед. Він відбуває велику людську і земну подорож до небесного і до божественного. У нього є свої провали, він прилучає до себе від старі загони, у нього є свої зупинки. Де він розмірковує перед якоюсь розкішною землею ханаанською, що раптом з'являється на обрії, у нього є свої ночівлі, де він спить, і для мислителя нема гострішого болю, як бачити морок навколо душі людини, і термосити в пітьмі заснулий прогрес, не маючи змоги розбудити його. Бог, мабуть, помер, сказав одного дня авторові цих рядків генерал Жерар Денерваль. Змішуючи прогрес з Богом і вважаючи перерву в русі за смерть найвищої істоти, неправий той, хто втрачає надію прогрес неодмінно прокинеться, і зрештою, можна сказати, що він іде вперед навіть заснулий, бо він виріс за той час. Коли побачиш його на ногах, він здається вищим на зріст бути завжди спокійним залежить від прогресу не більше, ніж від річки не будуйте греблі. Не кидайте скель, перепона змушує воду шумувати, а людство кипіти. Звідси заворушення, але після них бачиш, що деяку путь пройдено, поки порядок, тобто всесвітній мир, не буде встановлено, поки не пануватимуть гармонія та єдність, доти етапами прогресу будуть революції. Що ж таке прогрес? Ми щойно казали безупинне життя народів. Отож іноді буває, що минуще життя індивідуумів опирається вічному життю людського роду індивідуум признаємося в цьому без гіркоти, має свої особливі інтереси він може законно обумовити і захищати їх, у сучасного є певна оправдана кількість егоїзму, минуще життя має свої права і зовсім не повинне безнастанно жертвувати собою майбутньому. Покоління, яке має право даного часу жити на землі, не повинно скорочувати своє перебування на ній для поколінь, рівних йому, що матимуть таке право пізніше. Я існую, бурмоче хтось, що зветься всі. Я молодий і закоханий. Я старий і хочу відпочити. Я батько родини. Я працюю, я процвітаю, я роблю добро, хоч у мене є будинки для найму. Я маю заощаджені кошти. Я щасливий. У мене, дружина і діти. Я люблю це все. Я хочу жити. Дайте мені спокій. Цим пояснюється глибокий холод, що певного часу віє на великодушні авангарди людського роду. Утопія, правда, виходить з своєї променистої сфери, коли воює вона істина завтрашнього дня позичає свій засіб, битву у брехні для дня вчорашнього, вона майбутнє. Діє як минуле вона, чиста ідея, стає самоправством. Вона обважнює свій героїзм насильством, за який по справедливості повинна відповідати. Насильство це випадковий і крайній засіб, воно суперечить принципам, і за нього вона фатально дістає кару. Повстанська утопія б'ється, корячи старовинному військовому кодексові. Вона розстрілює шпигонів, страчує зрадників. Нищить живі організми і кидає їх у морок незнаного. Вона використовує смерть для себе це серйозна річ. Утопія тоді не вірить, здається в свій блиск, у свою непереборну і непідкупну силу вона вражає мечем, але нема простих мечів у кожного двого стрелезо, поранивши когось однією стороною його, другою завдають рану собі самому. Зробивши таке найсуворіше застереження. Ми не можемо не висловити захоплення славними бійцями за майбутнє, які визнають утопію, незалежно від того, мають вони успіх чи зазнають поразки. Вони гідні найглибшої пошани, і тоді, як зазнають поразки, і, може, в поразці вони найбільш величні. Перемога, якщо вона узгоджена з прогресом, заслуговує на оплески народів, а героїчна поразка на їхнє розчулення. Перша пишна. Друга прекрасна для нас, хто віддає перевагу жертві перед успіхом, Джон Браун вищий за Вашингтона, а Пізакане вищий за Гарібальді. Мусить же хтось бути й на боці переможених ми несправедливі до цих великих експериментаторів майбутнього, коли їм не щастить революціонерів обвинувачують у тому, що вони сіють замішання. кожна барикада здається замахом. Їх обвинувачують за їхні теорії, беруть під підозру їхню мету, бояться їхніх прихованих думок, касують їхнє сумління, їм закидають те, що, борячись проти панівного соціального ладу, вони споруджують і накопичують цілі гори злиднів, горя, несправедливості, злоби та відчаю, а видерши знизу маси мороку, роблять з нього гребінь муру з амбразурами і б'ються за ними. Їм кричать. Ви руйнуєте брук у пеклі. А вони могли б відповісти, Ось чому барикада наша зроблена з добрих намірів. Найкраще, звичайно, мирне розв'язання. Зрештою, погодьмося, що коли бачать кругляки, на думку спадає ведмідь, і суспільство непокоїть його послушливість. Але врятувати себе без бою залежить від самого суспільства. І до його доброї волі ми звертаємося з закликом. Ніякі насильницькі ліки не потрібні вивчати миролюбне зло, констатувати його, а потім виліковувати. Ось до чого закликаємо ми суспільство. У всякому разі, навіть павши і особливо павши, вони величні ці люди, що, втупивши погляд у Францію в усіх кінцях світу з непохильною логікою ідеалу, б'ються за велику справу вони щиро дарують своє життя прогресові. Вони здійснюють волю проведіння, вони справляють релігійний акт, а призначеного часу безстрасно, мов актор, що доходить до своєї репліки, сходять вони в могилу, скоряючись божественному сценаріумові. І цей безнадійний бій, і ця стоїчна смерть для них засоби, щоб довести до неминучих блискучих, всесвітніх наслідків, величний рух людства. Який нестримно розпочався 14 липня 1789 року, ці солдати священнослужителі Французька революція жест бога. А втім, і цю різницю треба додати до вказаних уже в іншому розділі є повстання, що їх визнають і що звуться революціями. і є повстання, що їх не визнають і що звуться заколотами, повстання, вибухаючи, стає ідеєю. Що складає іспит перед народом. Якщо народ кладе чорну кулю, тоді ідея сухий плід, а повстання зухвала спроба. Розпочинати війну по першому ж закликові, і кожен раз, коли того хоче утопія, не справа народу. У народів невічно і не кожної хвилини буває вдача героя та мученика народи статечні. Повстання апріорі викликає в них огиду. По перше, тому, що часто воно спричиняється до катастрофи, а по-друге, тому що вихідним пунктом його завжди буває абстракція. Бо, і це прекрасно, ті, що жертвує собою, завжди жертвують ідеалові, і тільки ідеалові. Повстання це ентузіазм. ентузіазм може розгніватись звідси збройні сутички. Але всяке повстання, мірячись проти якогось уряду або якогось режиму. Завжди цілиться вище вожді повстання, наприклад, 1832 року, і окремі молоді ентузіасти на вулиці Шанврері цілились власне не в Луї Філіпа ми на цьому наполягаємо. Більшість їх сказати відверто віддавали належне цьому королю, що стояв посередині між монархією і революцією, ніхто з них не відчував до нього ненависті. Але в особі Луї Філіпа вони атакували молодшу галузь божественного права, як в особі Карла X вони атакували галузь старшу і звалюючи монархію у Франції, вони, як ми пояснювали, хотіли повелити узурпацію людини людиною і узурпацію права привілеями в цілому світі. Париж без короля мав би наслідком світ без деспотів, так вони міркували. Мета їхня була безсумнівно далека. Може, невиразна і на той час нездійсненна, але велика так воно й буває, і люди жертовно віддають себе цим видінням, які для них майже завжди ілюзії, але в підсумку ілюзії з домішкою всієї впевненості людської. Повстанець поетизує повстання. Він кидається в ці трагічні події, сп'яняючи себе тим, що має робити. Хто знає, може, ще й буде успіх. Нас мало проти нас ціла армія. Але ми захищаємо право, природний закон, верховенство кожного над самим собою, яке не може зректися свого трону, справедливість, істину. А буде треба помремо, як триста спартанців думають не про Дон Кіхота, а про Леоніда, і люди йдуть уперед і, раз взявши участь, вже не відступають, а кидаються на осліп, надіючись на неможливу перемогу. На довершену революцію, на звільнення прогресу, на звеличення людського роду, на загальне визволення, а в найгіршому разі на фермопіли. Ці збройні сутички часто не мають успіху, і ми вже пояснили чому натовп опирається, коли його тягнуть за собою паладини важкі, численні маси, слабкі саме через свою важкість, бояться авантюр, а в ідеальному є елементи авантюрності. Крім того, не забуваємо, тут заплутані ще й інтереси, невеликі друзі ідеального та сентиментального шлунок іноді паралізує серце. Велич і краса Франції в тому, що черево в неї росте менше, ніж в інших народів, їй легше підперезатися шворкою вона перша прокидається і остання засинає вона йде вперед, вона шукає, і це тому, що вона артистична. Ідеал ніщо інше як кульмінаційний пункт логіки, так само як прекрасне, ніщо інше як вершина істинного, народи артисти разом з тим і народи послідовні любити красу значить бачити світло. Ось чому факел Європи, тобто цивілізації, спершу несла Греція, яка передала його Італії, а та Франції Божественні народи світочі Віта Лампада Традунт. Несуть світильник життя. Дивна річ, поезія народу є елементом його прогресу. Ступінь цивілізації треба міряти ступенем уяви, але народ цивілізатор повинен залишатися народом мужнім, корінфом, а не сібарісом хто розніжується як жінка, той вироджується. Не треба бути ні дилетантом, ні віртуозом, але треба бути артистом. У справі цивілізації треба не рафінувати. А сублімуватий при таких умовах людський рід матиме ідеальну цивілізацію. Сучасний ідеал має свій тип у мистецтві і свої засоби в науці величну мрію поетів соціальну красу здійснять з допомогою науки Едем перероблять з допомогою А плюс Б на тому етапі, до якого дійшла цивілізація, точно є необхідним елементом прекрасного, і наука як засіб не лише обслуговує. А й доповнює почуття прекрасного мрія має вираховувати переможне мистецтво за точку опори повинне мати науку, яка йде вперед, Конче потрібна солідність побудови. Сучасний розум це геній Греції на колісниці генія Індії, Олександр на слоні риси в догмі або деморалізовані наживою, не здатні до запровадження цивілізації. Ставання навколішки перед ідолом або перед ек'ю атрофує мускули поступу і рухливу волю, захоплення святенністю або торгівлею зменшує блиск народу, знижує його горизонт, знижуючи рівень, на якому він перебуває, і відбирає в нього розуміння, водночас людське і божественне, всесвітньої мети, яке робить нації місіонерами. Вавілон не має ідеалу, не має його і Карфаген. А Афіни та Рим мають ореол цивілізації і навіть крізь густий морок сторіч зберігають його. Прикмети народу Франції такі, як у Греції і в Італії у Франції є краса, як, раса, як в Афін, і велич, як у Рима. Крім того, вона добра, вона віддає себе вона частіше, ніж інші народи, буває схильна до відданості та самопожертви, тільки настрій у неї мінливий. І в цьому велика небезпека для тих, що біжать, коли вона хоче тільки йти, або для тих, що йдуть, коли вона хоче зупинитись. Бувають і у Франції повороти до матеріалізму, і моментами ідеї, які наповнюють цей чудовий мозок, не мають нічого, що нагадує французьку велич, і розміри їх такі, як у Міссурі або у Південної Кароліни. Що ж його робити? Велитка вдає себе карлицю. Колосальній Франції спадає іноді на думку примха бути маленькою. Ось і все. Тут уже нічого сказати не можна народи, як і зірки, мають право на затемнення, і все буде добре, аби світло повернулося знову, і затемнення не виродилося у вічну ніч зоря і воскресіння, синоніми. Повторне з'явлення світла ідентичне стійкості мого я Констатуємо ці факти спокійно. Смерть на барикаді або могила на засланні однаково прийнятні для віданості справжнє ім'я віданості безкорисливість, нехай покинуті дозволять покинути себе, нехай заслані дозволять себе заслати, а ми обмежимося тим, що будемо просити великі народи не відступати надто далеко, коли вони відступають не треба спускатись занадто низько, посилаючись на повернення до розсудливості Існує матерія. Існує хвилина, існують інтереси, існує шлунок, але не треба, щоб шлунок був єдиною мудрістю. Минуще життя ми визнаємо це, має свої права, але має їх і життя довічне піднятись о лишенько не заважає падінню. В історії це бачиш частіше, ніж хочеш. Якась нація славетна, вона прийнялась ідеалом, потім вона падає в грязь. І вважає, що це добре? А коли її спитати, чому покинула вона Сократа ради Фальстафа, великого філософа заради хвалька й розпусника? Вона відповість Бо я люблю державних мужів. Ще одне слово перед тим як повернутися до бою бій, подібний до описуваного нами тепер, є ніщо інше, як конвульсійний порив до ідеалу прогрес якому ставлять перепони хворобливий, і в нього бувають такі трагічні епілепсії. Цю хворобу прогресу, громадянську війну ми мусили зустрічати на нашому шляху. Це одна з фатальних фаз. Водночас, і акт, і антракт тієї драми, головним рушієм якої є соціально засуджений, а справжня назва її прогрес. Прогрес в цьому крийку, який часто вихоплюється з наших уст, всі наші думки. Ідеї, що міститься в ньому, доведеться ще раз зазнати тяжких спроб у нашій драмі, і в тому нам може дозволять, якщо не зовсім зняти з неї завісу, то принаймні дати ясно побачити світло від неї. Книга, яку читач має оце перед очима, спочатку до кінця, в цілому і в деталях, незважаючи на всі перерви, винятки та відступи, є поступ від зла до добра, від несправедливості до справедливості. Від фальшивого до справжнього, від темряви до світла, від апетиту до совісті, від гниття до життя, від темряви до світла, від звірства до обов'язку, від пекла до неба, від нічого до Бога. Вихідний пункт матерія, пункт прибуття душа, Гідра спочатку, ангел наприкінці. Розділ 21. Герої Раптом барабан забарабанив атаку. То була не атака, а ураган. Напередодні, в пітьмі, до барикади наблизились тихо, наче удав. Тепер, серед білого дня, на цій чим раз ширшій вулиці захопити її зненацька було абсолютно неможливо. До того ж, військові сили виявили себе. Гармата заходилася рикати, армія кинулась на барикаду, запал обернувся на спритність. Велика колона регулярної піхоти, підтримувана на рівній відстані Муніципальною та Національною гвардією, маючи за собою глибокі резерви, яких було не видно, а тільки чути, випігла на вулицю підбиття барабанів та звуки сурм і, тримаючи рушниці на перевіз. З саперами на чолі, не звертаючи уваги на кулі, ударила в барикаду, немов важезний бронзовий таран, що б'є у фортечний мур. Барикада добре витримала удар повстанці стріляли з запалом. Барикада, на яку лізли нападники, скидалася на вогняну гриву. Наступ був такий нестримний, що був момент, коли барикаду залили хвилі нападників. Але вона струснула з себе солдатів наче лев собак. Нападники вкрили її, немов скелю піною, але за хвилину вона знов стояла стрімка, чорна і грізна. Колона, змушена відступити, скупчилась на вулиці без прикриття, але жахлива, і відповідала Редутові страшною стрільбою з мушкетів. Хто бачив феєрверк, той пам'ятає сніп переплетених блискавок, який звуть букетом. Уявіть же собі цей букет, тільки не в вертикальному, а в горизонтальному положенні, і на кінці кожної з блискавок по кулі, широтині або картечі, що несуть смерть. Барикада була під цими гронами грому. Рішучість з обох сторін була однакова, обидві сторони виявляли майже варварську відвагу, до якої домішувалась героїчна жорстокість, що починається з самопожертви. За тієї доби Національний гвардієць збився, як зуав військо хотіло кінчати, повстанці хотіли боротись. Коли в розквіті молодості та здоров'я згоджуєшся вмирати, то безстрашність стає несамовитістю. У цьому бою кожен набув величності, яку дає остання година, вулицю встелили трупи. На одному кінці барикади стояв Анжель Рас, на другому маріус. Анжоль Рас, який чудово знав кожен виступ і заглибину у барикаді, беріг себе за укриттям. Троє солдатів впали вже під його бійницею, навіть не бачивши його. Маріус стояв на виноті, він був мішенню, він висунувся з за редуту більше, ніж до половини. Нема більшого марнотрата, ніж надто скупа людина, що закусила водила. Нема людини страшнішої в бою, ніж мрійник. Маріус був страшний і замріяний. Він бився, немов у вісні. Він здавався привидом, що стріляє з рушниці. Патрони обложених вичерпувалися, а їхній сарказм ні. У цьому виріс смерті вони сміялися. На Курфайракові не було шапки. Що зробив ти з своїм капелюхом? спитав Босюе. Вони скинули його з мене ядром. Відповів Курфайрак. Або вони висловлювали свою зневагу. Хіба зрозумієш цих людей? з гіркотою в голосі скрикнув Фейлі і назвав кілька відомих, навіть славетних імен тих, що служили в старій армії. Вони обіцяли приєднатись до нас, словом честі присягались допомагати нам, клялися бути нашими вождями, і тепер вони кидають нас. Компфер, відповідаючи, Значу, що посміхнувся. Дехто додержує правил честі, як астронами спостерігають зорі, на далекій відстані від них. Всередині барикади лежало стільки гільз від патронів, що вона здавалася укритою снігом. На боці нападників була чисельність, на боці повстанців позиція. Вони стояли на стіні і стріляли в упор. Солдати застрягали на крутому укосі барикади. Спотикалися на мертвих та поранених, що лежали коло редуту. Чудово збудована в такий спосіб і добре підперта зсередини, барикада належала до тих позицій, де жменька людей не дає просунутись уперед цілому легіонові. А втім, штурмова колона, раз у раз поповнюючись і збільшуючись під дощем куль, необлаганно наближалась, і тепер армія помалу, крок по кроку, стискувала барикаду як прес. Атаки повторювались жах наростав. І тоді на цій купі кругляків на вулиці Шанврері розпочалась боротьба гідна стін трої. зблідлі, пошарпані, знесилені люди, що не їли вже 24 години і не спали, що даремно мацали свої кишені, де було лише по кілька патронів, майже всі поранені, в почернілих або породілих від крові пов'язках з подертої білизни. З дірками в одягу, крізь які текла кров, озброєні тільки поганими рушницями та старими пощербленими шаблями, стали титанами. До барикади десять разів підходили, атакували її, здирались на неї, а здобути не могли. Щоб краще зрозуміти цю боротьбу, треба уявити собі, що хтось підпалив купу відчайдушних сміливців, а ми споглядаємо, як вони горять. То був небій. А горно в огні, роти дихали полум'ям, обличчя виглядали незвичайно, образ людський здавався там неможливим, бійці палали, і страшно було бачити, як в червоному диму рухались ці червоні саламандри. Ми відмовляємось змальовувати всі сцени цієї грандіозної бойні, що відбувалися там послідовно або водночас. Тільки епопея має право виповнювати описом одного бою 20 тисяч віршованих рядків то було неначе пекло браманізму, найжахливіше з 17 безодень, яку веде називають лісом мечів, бились у рукопаш, груди в груди, бились шаблями, кулаками, стрілялися зблизька, здаля, згори, з гори, знизу, звідусіль, з дахів будинків, з вікон ресторану. З продуховин льохів, куди забралися декотрі з повстанців. Проти кожного повстанця билися 60 солдатів. Напівзруйнований фасад корінфа мав огидний вигляд. Розбите картечу вікно без шибок і без рам являло собою величезну діру, безладно заткнуту кругляками. Боссюе був убитий, Фейлі був убитий, курфейрак був убитий, Жолі був убитий. Компфер, пронизаний трьома ударами багнета в груди в той момент, коли він підіймав пораненого солдата, встиг тільки глянути на небо і вмер. Маріус, який безупинно бився, дістав стільки ран, особливо в голову, що заюшене кров'ю обличчя його наче зникло, воно здавалося вкритим червоною хусточкою. Неушкодженим був тільки Анджель Рас коли в нього не було вже зброї. Він простягав руку праворуч або ліворуч, і хто небудь з повстанців подавав йому яку небудь свою зброю. З чотирьох шабель на одну більше, ніж було мечів у Франсуа І під Маріньяном, у нього залишався тільки один уламок. Гомер каже Діомет перерізає горло Аксілові, сину Тевтраніса, що жив у блаженній Ерісбі. Евріал, син Мецістея, вбиває Дреса і Офельтія. Езепа і Педаса, народженого наядою Арарбеєю від бездоганного Буколіона, уліс кидає на землю Підіта Перкоського, Антілог Аблера, Поліпет Астіала, Полідам Отоса Кіленського і Тевкр Аретаона. Меганій умирає під ударами списа Евріпіла, Агамемнон, король героїв, переміг Елата, що народився в місті на крутосхилах, обмиваною шумливою річкою Сантіонеонтом. У наших старовинних героїчних поемах Еспландіан з вогняним мечем нападає на гіганта Маркіза Свантібора, який захищається, кидаючи в рицаря башти, що їх він видирає з землі. Наші старовинні настінні фрески показують нам двох героїв бретонського та бургунського, при повній зброї, прикрашеній гербами й коронами, які верхи кидаються один на одного в руках у них сокири, на обличчях залізні маски. Ноги в залізі, на руках залізні рукавички, під одним із них кінь, укритий горностаєм, під другим матерією блакитного кольору, в грибі братонця лев між зубцями корони, а у бурбона на з забралом колосальна квітка лілії. Але щоб бути прекрасним не треба мати, як Івон, герцогський шишак, стискувати рукою, як еспландіан, полум'яний меч. Або як Філес, батько Полідамаса, принести з ефіра гарний панцир, подарунок короля Афетян, досить віддавати своє життя за ідею або за закон. Візьміть молоденького, наївного солдата, вчорашнього селянина з боса чи з лімузіна, який з сікачем при боці тиняється круг няньок з дітьми в Люксембурзькому саду, або з блідлого молодого студента. Білявого юнака, що схилився над анатомічним препаратом чи над книгою, і підстригає собі бороду ножицями. Візьміть їх обох, запаліть їх духом обов'язку, поставте один проти одного десь на перехресті бушра або в топику планшмібрей. Нехай обидва вони будуть битись один за свій стяг, а другий за свою ідею, гадаючи обоє, що б'ються за батьківщину. Боротьба буде колосальною. І тінь, яку кидатимуть на велике пічне поле бою, де б'ється людство, цей солдатик і цей студент-медик у сутишці дорівнюватиме тіні, яку кидає король повної тигрів лікії Мегаріон, борючись в рукопаш з величезним богорівним Аяксом. Розділ 22. КРОК ПО КРОКУ Коли з командирів залишалися живими тільки Анджоль Рас і Маріус, що стояли по краях барикади, тоді центр її, який так довго захищали курфейрак, Жолі, Босюе, Фейлі та Комфер, подався назад. Гармата, не зробивши в редуті досить широкого проходу, пошкодила все ж таки його посередині. Гребінь його там ще з під ударом ядра і завалився, а уламки, падаючи почасти назовні і почасти всередину, утворили з обох боків перепони два нагромадження укоси один внутрішній, другий зовнішній. Зовнішній укіс більш пологий полегшував атаку. Військовостаннє пішло на штурм, і штурм той був успішний. Наїжена масою багнетів, армія невтримно рушила вперед гімнастичним кроком, дійшла до барикади, і незабаром оповита димом штурмова колона щільним фронтом з'явилась на гребані редуту. Тепер це був кінець. Група повстанців, захисників центра безладно відступила, і тоді в душі декого прокинулась приглушена раніше любов до життя, опинившись перед лісом, націлених на них рушниць. Вони не схотіли вмирати. В таку хвилину інстинкт самоохорони починає рикати, і в людині знову показується звір, їх притиснули до високого семиповерхового будинку в глибині редуту. Цей будинок міг стати порятунком він був забарикадований і являв собою немов суцільний згори до низу мур. Перше ніж регулярне військо зійшло б усередину барикади, двері будинку могли б відчинитися. І зараз же зачинитись. Для цього потрібна лише мить. Двері цього будинку, блискавично прочинені і зразу ж потім зачинені, врятували б життя цим нещасним. Ззаду будинку були вулиці, можлива втеча, простір. Вони заходились стукати в двері прикладами рушниць, ногами, кричали, кликали, благали, ламали руки ніхто їм не відчинив. З слухового вікна на четвертому поверсі на них дивилася тільки мертва голова. Анжель Рас, Маріус і ще семеро чи восьмеро навколо кинулись захищати їх. Анжель Рас кричав солдатам Не наступайте. і убив офіцера, який не послухався. Він стояв тепер у внутрішньому дворі куридута, прихилившись спиною до будинку Корінфа, з шпагою в одній руці, з карабіном в другій. І загороджував двері ресторану від нападників, тримаючи їх відчиненими. Інших відчинених дверей нема, тільки ці. крикнув він тим, що розгубилися, і, прикриваючи їх своїм тілом, один проти цілого батальйону пропустив їх усіх за своєю спиною. Всі кинулися в ресторан. Анджель Рас, вимахуючи карабіном, орудуючи ним, не наче палицею. Застосував прийом, що його фехтувальники називають млинком, відбив зусиль спрямовані на нього багнети, й увійшов останній. Жахливий був момент, коли солдати хотіли вдертись усередину, а повстанці хотіли зачинити двері. Зачинили їх вони з такою силою, що коли двері входили в раму, на одвірку так і залишилися п'ять відрізаних і роздушених пальців солдата, який чіплявся за нього. Маріус залишився на вулиці. Куля перебила йому ключицю. Він відчув, що непритомніє і падає. В цей момент, коли в нього заплющились уже очі, Маріусові здалось, ніби його схопила чиясь дуже рука. Втрачаючи свідомість, щазаючи в забутті, він ледве встиг подумати востаннє про козету і сказати собі Мене взяли в полон і розстріляють. Анджульрас, не побачивши Маріуса серед тих, що шукали порятунку в ресторанчику, подумав те саме, але то був момент, коли кожен має час думати лише про свою власну смерть. Анджрас засунув засув, заблокував його і зачинив двері на внутрішній і висячій замки, двічі обернувши ключ, поки піхотинці прикладами, а сапери сокирами несамовито застукали в них надвору. Нападники зібрались біля тих дверей. Тепер починалась облога ресторану. Солдати, скажемо про це, палали гнівом. Їх розлютила вже смерть артилерійського сержанта. А потім це ще гірше. За кілька хвилин перед атакою серед них поширилися чутки, ніби повстанці калічать полонених, і в ресторанчику лежить труп солдата з відтятою головою. Такі згубні чутки неминуче супроводять громадянські війни, і така ж брехлива чутка спричинилася згодом до катастрофи на вулиці Транснонен. Коли двері були забаркадовані, Анжель Рас сказав іншим Продаймо наше життя якнайдорожче. Потім він підійшов до стола, де лежали Мабеф і Гаврош. Під чорним сукном винілися дві випростані закляклі постаті. Одна велика, друга менша, а під холодними складками савана невразно вимальовувались два обличчя. Одна рука висунулась з під нього і звисала вниз то була рука старика. Анджель раз нахилився і поцілував цю гідну пошану руку так, як учора цілував Мабефа в лоб. За все його життя то були єдині поцілунки. Скоротимо опис дальших подій. Барикада боролась, як фіванська брама, ресторан, як будинок в Сарагосі. Такий опір жахливий. Ніякого штабу, неможливі ніякі парламентарі. Хочеш умерти й сам, аби вбивати інших. Коли Сюше сказав здавайтесь, Палафос відповів Після гарматного бою бій ножами. Під час атаки ресторану Гішлу не бракувало нічого. Кругляки градом падали на нападників з даху та вікон і своїми руїнницькими наслідками призводили солдатів до розпачу, стріляли з льохів із мансард, атакували шалено, захищалися люто, а коли двері нарешті піддались, почалось безумство несамовитого знищення нападники, вдершись у ресторан і, спотикаючись на розкидані по підлозі уламки виважених дверей, не знайшли там жодного бійця. Посеред нижньої зали лежали порубані сокирою скручені сходи, конали кілька поранених, а всі, що не були ще вбиті, зібрались на другому поверсі, і крізь дірку в стелі, крізь яку проходили колись сходи, дали жахливий залп то були останні патрони. Коли їх розстріляли, коли в цих грізних умираючих не залишалося уже ні куль, ні пороху, кожен з них узяв по дві пляшки, припасені анжельрасом. За них ми говорили вище, і цими страшними, крихкими дубинами стали перешкоджати солдатам лізти вгору, пляшки були з азотною кислотою, ми точно описуємо жахливі подробиці цієї різанини обложений використовує як зброю все грецький вогонь не безчестить Архімеда, а кипляча смола не безчестить боярда. Всяка війна жах, і засобів вибирати не доводиться. Мушкетна стрільба нападників, хоч стріляти їм було незручно, була нищівна. Незабаром круг діри в стелі лежали мертві голови, із них стікали довгі, червоні і димучі струмки. Шум був несказаний, а дим такий густий і пекучий, що бій точився майже в темряві. Бракує слів описати жахи, що відбувалися там, у цій пекельній тепер боротьбі не було більше людей. То не були вже велетні проти колосів. Це нагадувало скорше Мільтона та Данте, ніж Гомера. Демони атакували, привиди чинили опір. То був нечуваний героїзм. Розділ 23. Голодний Орест і П'яний Пілат. Нарешті, стаючи на плечі один одному, користаючись рештками сходів, деручись по стінах, чіпляючись за стелю, рубаючи на краях отвору тих, що залишались іще живі, чоловік з 12 солдатів, національних та муніципальних гвардійців у переміж, більшість із обличчям спотвореними ранами. Що їх вони дістали під час такого страшного підіймання, засліплені кров'ю, розсатанілі від люті, вдерлися в залу другого поверху. На ногах там була лише одна людина Анжель Рас. Без патронів, без шпаги, він мав у руках тільки ствол рушниці, приклад якої розбив об голови нападників. Між собою й ними він поставив більярдний стіл, відступив у куток кімнати, і його гордий погляд. Високопіднесена голова і уламок рушниці в руках виглядали все ж таки так грізно, що навколо нього утворилась порожнява. Хтось крикнув Це начальник, то він убив артилериста. Коли вже він забрався сюди, то й добре. Хай залишається. Розстріляймо його на місці. Стріляйте, сказав Андрос. І кинувши геть уламок карабіна, він схрестив руки і підставив груди під кулі. Сміливість перед смертю завжди зворушує. Як тільки Анджоль Рас, схрестивши руки, приготувався вмерти, оглушливий гомін боротьби вщух у залі, і хаос несподівано обернувся на якусь похоронну врочистість. Загрозлива величність Анджоль Раса, обеззброєного та нерухомого, здавалось, стиснула на весь той гамір самим лише своїм владним спокоєм у погляді, і цей молодий чоловік, єдиний тут непоранений, Прекрасний, закривавлений, чарівний, байдужий, наче якась невразлива істота примушував цей грізний натовп убивати його з пошаною. Його краса, підкреслена тепер його гордістю, була блискуча, і після 24 страшних годин він був рожевий та свіжий, неначе не міг бути втомленим так само, як не міг бути і пораненим. Це, мабуть, про нього й говорив перед тим військовим судом один свідок. Одного з повстанців я чув, називали Аполоном. Один національний гвардієць, який цілився в Раса, опустив рушницю і сказав Мені здається, що я мушу розстрілювати квітку. Дванадцять чоловік вишикувалися в кутку проти Раса і мовчки наготували рушниці. Націлитись. скомандував сержант. Заждіть, втрутився якийсь офіцер і, звертаючись до Анжель Раса, спитав: Хочете, щоб вам зав'язали очі? Ні. Це дійсно ви вбили сержанта артилерії? Я. За кілька хвилин перед тим прокинувся грантер. Грантер, ми згадуємо, від учорашнього дня спав у верхній залі ресторану, сидячи на стільці і поклавши голову на стіл. В своїй особі, він втілював у всій його повноті старовинний вираз п'яний як мертвий. Огидний і до того ж дуже міцний абсент довів його до стану летаргії. Маленький стіл, біля якого сидів грантер, не міг бути корисним для барикади, і його залишили йому. Грантер сидів в одному і тому ж положенні, спираючись грудьми на стіл, поклавши голову на руки, оточений склянками. Келахами і пляшками він спав важким сном заціпанілого ведмедя або п'явки, що упилася кров'ю. Ніщо не могло розбудити його ні стрільба з рушниць, ні ядра, ні картеч, яка потрапляла крізь вікна в залу, де він сидів, ні страшний шум атаки. Тільки подеколи відповідав він гарматі хропінням. Здавалося, він чекав, щоб якесь ядро позбавило його клопоту прокидатися. Навколо нього лежало чимало трупів, і з першого погляду він нічим не відрізнявся від тих, хто спав глибоким сном смерті. Шум не може розбудити п'яницю, його будить тиша. Цю дивну особливість спостерігали не раз. Падіння всього навколо тільки збільшувало непритомність Грантера, Грюкіт заколисував його, тиша, що її викликала відвага Анжель раса, розбудила його від важкого сну. Таке ж враження справляє і раптова зупинка карети, яка перед тим мчала галопом. Ті, що дрімали, прокидаються. Грантер ураз випростався, простяг руки, протер собі очі, озирнувся, позіхнув і зрозумів Сп'яніння, що проходить, подібне до завіси, яка роздирається. Раптом єдиним поглядом охоплюєш усе, що ховалося за нею. Пам'ять зненацька згадує все. І п'яниця, який не знав нічого, що сталося за останні 24 години, не встигає розплющити очі, як він уже в курсі всіх подій, думки повертаються до нього і стають надзвичайно ясними. Викликане сп'янінням притуплення, своєрідні випари, що затьмарюють мозок, розвіялись і поступилися місцем ясній і точній свідомості дійсності солдати, втупивши погляд в анжельраса, не помітили Грантера, який сидів у кутку, наче усунутись з поля зору укритий за більярдом. І сержант уже збирався повторити свій наказ націлитись, коли раптом поруч з ним чийсь гучний голос вигукнув Хай живе республіка! Я за неї. Грантер устав. Сліпучися його бою, який він пропустив, в якому не брав участі, блиснуло в жаркому погляді преображеного п'яниці. Грантер повторив Хай живе республіка! Впевненим кроком перетяв залу і став перед рушницями поруч з Анжельрасом. Кінчайте обох разом! сказав він і, повернувшись до Анжельраса, лагідним тоном спитав Дозволяєш? Анжельрас, усміхаючись, потиснув йому руку. Посмішка не збігла ще з його обличчя, коли розлігся залп. Анджель Рас, пробитий вісьмома кулями, залишився стояти, немов його прибило цвяхами до стіни. Він тільки схилив голову. Грантер мертвий упав йому до ніг. Через кілька секунд солдати вибили з позиції останніх повстанців, що сховалися на горищі. Вони стріляли крізь дерев'яні грати в мансарді, билися навіть під самим дахом. Тіла викидали з вікна, деякі були ще живі. Двоє солдатів, які намагалися підняти потрощений омнібус, були вбиті двома рушничними пострілами з мансарди. звідти було скинуто якогось чоловіка в блузі, з багнетною раною в черві. Він лежав на землі і хрипів. Солдат і повстанець котилися вдвох по схилу черепичної покрівлі і впали на землю, не бажаючи випускати і стискуючи в жорстоких обіймах один одного. Така сама боротьба. Точилося і в льоху. Крики, постріли, зловісний тупіт, потім мовчанка. Барикаду було здобуто. Солдати почали обшукувати сусідні будинки і переслідувати втікачів. Розділ 24. ПОЛОНЕНИЙ Маріус і справді був у полоні, в полоні Жана Вальжана. Рука, що підхопила його ззаду в той момент, коли він, непритомніючи падав, і дотик якої він відчув, належала Жанові Вальжану. Жан Вальжан брав участь у бою тільки тим, що наражався на небезпеку якби не він, то за тих останніх хвилин агонії барикади. Ніхто не подумав би про поранених. Завдяки йому, наче проведіння присутньому під час цієї різанини скрізь, поранених підіймали, переносили в залу нижнього поверху і перев'язували в переміжках він лагодив барикаду але він не стріляв, не нападав і навіть не захищався. Жоден порух його рук навіть не нагадував цих дій він мовчав і допомагав. Зрештою, відбувшися кількома подряпаними, кулі оминали його. Якщо в цей могильний склеп він прийшов почасти з метою самогубства, то тут йому не пощастило. Але ми сумніваємося, щоб Жан Вальжан думав про самогубство тож був би противний релігій вчинок. В густому диму бою, Жан Вальжан, здавалося, не бачив Маріуса, але в дійсності не спускав його з ока. Коли куля звалила Маріуса на землю, Жан Вальжан кинувся до нього спритністю тигра, схопив його, неначе здобич, і поніс. Центром шаленого виру атаки в той момент був Анжоль Рас, який захищав двері ресторанчика, і ніхто не бачив, як Жан Вальжан, тримаючи на руках зомлілого Маріуса, по розбрукованій частині барикади, перетяв вулицю і зник за рогом будинку Корінфа. Ми пам'ятаємо цей ріг, який, неначе мис виступав на вулицю, він на просторі кількох квадратних футів захищав не тільки від кулі та картечі, а й від нескромних поглядів. Під час пожежі буває іноді, що якась кімната не горить, а в найбільш лютих морях є затишні кутки десь за високим мисом або всередині пояса підводних каменів. Саме в такому форми трапеції, закутку всередині барикади, конала епоніна. Тут Жан Вальжан зупинився, спустив на землю Маріуса, притулився спиною до стіни й озирнувся навколо. Становище було жахливе на деякий час, може, на дві-три хвилини, ця частина будинку даватиме ще притулок, але як його вийти звідси, з цієї бійні? Йому згадався відчай, що охопив його вісім років тому на вулиці Полонсо і спосіб, яким він врятувався. Тоді воно було важко, а тепер неможливо. Перед ним стояв неумолимий, глухий семиповерховий будинок, де жив, здавалося, лише мертвий, що висунувся з вікна, праворуч від нього досить невисока барикада, яка перегороджувала птіт трюандрій. Перебороти цю перешкоду було нібито легко, але над гребенем барикади виднілися вістря багнетів. То було регулярне військо, розташоване там, за барикадою. Щоб стежити. Очевидно, перелізти через барикаду означало б потрапити під постріли того загону, і кожна голова, яка насмілилася б виткнутися над цією кам'яною стіною, стала б мішенню для шестидесяти рушниць. Ліворуч від жана вальжана було місце бою за рогом будинку чекала смерть. Що робити? Вибратися звідси міг би тільки птах, а вирішити щось. Знайти спосіб, зупинитися на ньому треба було зараз же, за кілька кроків від нього бились. На щастя, зусилля всіх зосередилися на єдиному пункті дверях ресторану, але якби якомусь солдатові заманулось обійти навколо будинку або атакувати з флангу, тоді все пропало б. Жан Вальжан глянув на будинок навпроти, глянув на барикаду поруч. Потім глянув на землю з такою силою цілковитого відчаю, наче хотів просвердлити в ній очима дірку. Коли він дивився в такій агонії, під ногами його щось нібито з'явилось і набуло якоїсь виразної форми. Можна було подумати, що своєю силою погляд його створив бажану річ за кілька кроків від нього, під самою невисокою барикадою, яку так безжально та пильно стерегли з того боку. На одному рівні з вулицею, напівсховані купою каміння, лежали пласкі залізні грати, футів у два квадратних завбільшки з товстих поперечних прутів. Брук навколо град було розібрано, і ніщо їх нібито не притримувало. У проміжках між прутами було неясно видно темний отвір, схожий на демохід у каміні або круглий колодязь. Жан Вальжан кинувся до град. Старі навички втікача раптом повернулися до нього із всією ясністю відсунути каміння, підняти грати, завдати собі на плечі нерухоме, наче мертве тіло Маріуса, спуститися з цією ношою на спині, допомагаючи собі ліктями та колінами, все, нібито колодязь, на щастя, не глибокий, опустити над своєю головою важкий залізний люк, на який зараз же знову почали сипатися розхитані камені. Стати на виставлену плитами долівку на глибині трьох метрів під землею все це було зроблено, як роблять у нестямі, з силою велетня і швидкістю орла і протягом заледве кількох хвилин. Жан Вальжан з усе ще непритомним маріусом опинився в якомусь довгому підземному коридорі. Там була глибока тиша, абсолютна мовчанка, пітьма. Жан Вальжан відчував те, що відчував колись, потрапивши з вулиці в монастирський сад, тільки на цей раз він ніс не козету, а маріуса. Сюди тепер згори ледве чутно доносився, немов невразний шерех, страшний гамір атаки на ресторан.